депутат Онищенко, який був політичним рішалею для Петра Порошенка та Юлії Тимошенко, пам'ятаєте, виявився громадянином Росії. Саме в такому статусі він тепер значиться в німецькому реєстрі як власник розкішної нерухомості. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Долі українських корупціонерів складаються по-різному. Комусь з них не щастить. Наприклад, Павлу Лазаренку довелося відсидіти в американській тюрмі від дзвінка до дзвінка. 8 років, плюс ще 5 років під домашнім арештом. Хтось з них побудував бізнес за рахунок держави, став справжнім рекетиром, вимагаючи бізнеси, досягнув найвищих посад, але потім так само стрімко впав з трону, як це сталося з Януковичем та його оточенням. Хтось витрачає мільйони доларів щороку, аби тільки не потрапити на лаву підсудних в Америці, як це сталося з Дмитром Фірташем. А хтось просто вирішив тікати з України, деякий час потинявся по європейським тюрмам, уникнув екстрадиції в Україну та в підсумку втік до Росії, яка гарантувала кришу від кримінальної справи. Йдеться про колишнього нардепа Олександра Онищенка, який був ключовою фігурою в політичних домовленостях в перші роки правління президента Порошенка. А потім він потрапив на радари новоствореного на той час Національного антикорупційного бюро і втік з України. Як згодом зізнався сам Онищенка, накивати п'ятами його вмовила начебто ледь не сама Юлія Тимошенко, яку він, подейкують, утримував грошима. І таким чином вона була забезпечена, тобто позбулася свідка на українській території. Цитую. Она, Тимошенко, боялась, что меня, Онищенко, будут использовать в игре против нее. На самом деле она меня забыла на следующий день, когда я уехал. Я делал для нее все, поддерживал финансово, взял на себя ревнивый удар президента Порошенко, который нервничал, что я ее поддерживал. Но как только я уехал, человек Тимошенко исчез, а до того клялась в дружбе. Кінець цитати інтерв'ю Онищенка сайту «Страна.UA». Хоча треба визнати, на початках Тимошенка справді намагалася захищати свого цінного агента. Тимошенка тоді ходила по ефірах та публічно атакувала НАБУ, принизливо відгукуючись про антикорупційне бюро. Мовляв, НАБУ, ШМАБУ – це все фейки. Щоб посилити позицію публічного захисту Онищенка, Тимошенка також називала справу проти нього перерозподілом бізнесу та рейдерською атакою. Зрештою, зараз Онищенко фактично змушений зректися своєї батьківщини та стати частиною інформаційної пропаганди держави-агресора. За це на нього і було накладено санкції США в одному пакеті з Андрієм Деркачем, якого визнано агентом російських спецслужб, а також разом з депутатом Олександром Дубінським. І от нещодавно спливли новини про Онищенка. Він, колишній український депутат, виявляється, має громадянство Росії. Спочатку про це повідомила німецька «Хвиля», яка розбиралася в справі Онищенка, поки він перебував під вартою в Німеччині. Вимагаючи, щоб Німеччина не видавала Онищенка в Україні, адвокат колишнього депутата запропонував такий сценарій. Мовляв, не страшно, якщо ви не дасте Онищенку політичний притулок в Німеччині і при цьому не проведете його екстрадицію в Україну. В нього, в Онищенка, є готовність їхати до Росії, зазначив адвокат Інго Міноджо. Цитую, в Олександра Онищенка є російський паспорт, а дозволу на проживання в Німеччині в нього немає. Тому ми, тобто сторона захисту Онищенка, повідомили суд, що в разі невидачі Україні йому є куди їхати – до Росії. Кінець цитати адвоката. Сам же Онищенко нещодавно визнав, що отримав російський паспорт ще в 20-му році. В інтерв'ю виданню «Бабель» він пояснив, що на такий крок пішов через своє, мовляв, бажання брати участь в спортивних змаганнях, виступати за збірну Росії з кінного спорту. І от нині Онищенко вже як громадянин Росії продає свій особняк в Німеччині. Той самий, який він купив в 14-му році за 19 мільйонів євро. Півмільярда гривень за нинішнім
курсом. Гроші були переведені з рахунків кіпрської фірми, яка має пряме відношення до газової схеми, за яку зараз заочно Онищенка судять в Україні. Для продажу цього унікального німецького ранчо газовий ділок навіть замовив презентаційний сайт, пише журналіст «Німецької хвилі» Євген Тейзе. Отже, вілла справді виглядає як ранчо, де можна не тільки провести життя в благополуччі, але й активно займатися кінним спортом. Нагадаю, що Онищенка почав займатися кінним спортом ще в 98-му році, а в 2002-му очолив федерацію цього виду спорту в Україні. В 12-му році брав участь у літніх Олімпійських іграх в Лондоні. І в грудні 16-го року спеціалізована антикорупційна прокуратура домагалася в суді арешту цього німецького маєтку. Вищий антикорупційний суд тоді ще не існував. І справу слухали в стінах Солом'янського районного суду міста Києва. І суддя в клопотанні прокурорів відмовив, зазначивши, що це клопотання засноване на припущеннях. Такий спосіб Онищенка зберіг за собою майно, на яке теоретично могла претендувати Україна для компенсації збитків в газовій справі. І от нещодавно, вже після втечі з Німеччини в Росію, де Онищенка має громадянство, він переписав маєток на 24-річну російську модель. Її звати Дарія Вакуліна. І в портфоліо ви можете бачити її на фотографіях з конями саме на цій території цього кінного маєтку в Німеччині. Але це не кінець. Днями Онищенка назад переоформив німецьке ранчо на себе. Але вже тепер він фігурує в базі як громадянин Росії. І ось, власне, сам запис з німецького реєстру юридичних осіб, де Онищенка фігурує як громадянин Росії з Москви. Фото на екрані. І при цьому Онищенко зовсім нещодавно вирішував для Порошенка делікатні питання в парламенті. І навіть делегував своїх людей в Кабмін за квотою Юлії Тимошенко. Тим часом в самій Україні продовжується заочно слухатися справа Онищенка про привласнення понад 740 мільйонів гривень державної компанії «Укргазвидобування». А адвокати Онищенка вчергове зірвали засідання. Лише подивіться за цією тактикою поведінки. Так, захисник депутата Перевертня Олег Іщенко самовільно залишив засідання Вищого антикорупційного суду, де слухається справа Онищенка. Вдумайтесь в цинізм та дріб'язковість відмазок. Адвокат повідомив судді, що прийшов лише на 30 хвилин, а це насправді ніщо, і попросив відпустити його на інше засідання Вищого антикорупційного суду в пов'язаній справі, оскільки, мовляв, воно було призначено ще раніше. Суддя не погодився, але Іщенко, адвокат Онищенка, встав і пішов. А ще один захисник, Вадим Маркевич, на засідання не з'явився, але повідомив колегію суддів, що, мовляв, захист Онищенка може споратися лише за допомогою того адвоката Іщенка, який пішов з засідання. Таким чином справа була зірвана. І цей марафон з постійними зривами засідань триває вже не перший рік. А тому судді в справі Онищенка Леся Федорак, Віктор Маслов та Ігор Строгий – це судді Вищого антикорупційного суду. Вони звернулися з тим, щоб притягнути до відповідальності цих горе-адвокатів Онищенка. Ці адвокати не вперше зривають в подібний спосіб. Рік тому три захисники самовільно пішли із засідання, чим зірвали дослідження відео з обшуку, який був проведений по справі. Судді тоді теж зверталися до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатів. Ще принаймні двічі судді зверталися до цього органу через неявку адвокатів без поважних причин. Втім, всі ці звернення з боку суддів до колегії адвокатів були безуспішними. Ну а ще одна фігурантка в газовій справі Онищенка була взагалі виправдана. Вищий антикорсуд не знайшов складу злочину в діях судді господарського суду Харківської області. Її звати Тетяна Денисюк, яку прокуратура, антикорупційна прокуратура, звинувачила в зловживаннях на користь фірми Онищенка в газових схемах. Так, за версією обвинувачення, за версією НАБУ, ця суддя з Харківщини зобов'язала нашу з вами державну компанію «Укргазвидобування» передати фірмі Онищенка під назвою «Карпатинадраінвест» природній газ, який був попередньо арештований судами. А це рішення суддя Денисюк, яке було дуже вигідно Онищенку, вона його ухвалила на підставі
сформульований в такий дуже хитрий спосіб моделі. Зустрічний позов від приватної фірми. А розгляд цього позову відбувався навіть без сплати позивачем судового збору. І бюджет недоотримав понад 200 тисяч гривень. І ще один цікавий момент, як корупціонери намагаються все тримати шито-крито. Так, весь судовий процес по справі цієї судді, яка допомогла Онищенку, він транслювався в онлайн. Але щойно справа дійшла до вироку, то раптом вирішили нічого не показувати. Хоча підстави такого рішення все засекретити невідомі, пише журналіст Олег Новіков. А тим часом, аби не сісти на батьківщині в тюрму, сам Онищенка переїхав до свого батька. Його батько Раджаб Кадиров багато років тому працював в Узбекистані заступником міністра внутрішніх справ, а також начальником в'язниць цієї країни. А ще з самої молодості по рідному Самарканду був знайомий з багаторічним президентом Узбекистану деспотичним Ісламом Карімовим. Ось як сам Онищенко описував, як він робив перші кроки в цьому бізнесі. Україні був потрібен газ. Завдяки батькові в мене з'явився зв'язок в Узбекистані. Однак мій батько був при поважній посаді, а значить, за місцевими порядками було небезпечно кидати його сина на гроші. Описав Онищенко про початок свого політичного бізнесу в книзі. Ну і ще одна цитата. В нашій країні, в Україні, великий бізнес завжди був просто змушений дружити з владою, ділитися з владою, ставати владою, писав він. Фактично, Онищенко в цій книзі визнав, що займався корупцією, але коли почалися переслідування проти нього, коли почалося розслідування його діянь, то він просто втік до Росії, а фактично визнав свою провину. І тепер вже задача України – засудити Онищенка, незалежно від того, чи планує він повертатися, чи ні. Чи потім через заочний вирок ми будемо вимагати видачі його нам та конфіскації його майна. В цій справі має бути поставлена крапка. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!